Російські війська двічі обстріляли акваторію та берегову смугу Очаківської громади. Гатили з артилерійських систем. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. У Миколаєві відбулось богослужіння на водохреще. Подробиці у випуску. Миколаївські волонтери та англійські зоозахисники привезли корма для тварин в знищене російськими окупантами селище Благодатне. Російські війська протягом 18 січня двічі обстріляли акваторію та берегову смугу Очаківської громади. Гатили з артилерійських систем. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Вибухи в громаді прозвучали орієнтовно об 11:32 та о 12:20. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. Нарешті території Миколаївщини, в тому числі й обласному центрі, доба 18 січня минула відносно спокійно, повідомили в обладміністрації. Втрати російських військ станом на 19 січня. Особовий склад – близько 118 530 осіб. Танки – 3136 одиниць, бойові броньовані машини – 6235 одиниць. 2122 артилерійські системи, 422 реактивні системи залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 287 літаків, 1882 безпілотних літальних апарати, 277 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4896 одиниць, спеціальна техніка – 190 одиниць, 17 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ! До кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері 19 січня прийшла Таміла. Жінка говорить на службу та освятити воду. Сьогодні зранку я прийшла собі водичку посвятити, все. Люди там брали. Я водичку з дому принесла в 12 годин ночі, набрала водички. Свято Водохреща починається 18 січня, коли всі православні відзначають водохресний святвечір Хрещення Господнє. Біля собору в цей вечір також освячували воду молитвами. Вчора вечором привезли святу водичку, залили в бабки біля церкви, щоб батюшка священник посвятив воду, почитав молитву, дуже гарна молитва, дуже довго читав молитву. Почитав воду, і потім люди почали сходитися, брати іорданську воду із цього бачка. У день водохреща біля собору зібралось понад 400 миколаївців. Люди займали чергу, аби освятити воду. Воду буду святити. Вранці молився, випив свячений води і пішов. А сьогодні Ісус Христос нас має оберегти і сьогодні в час війни. Богослужіння розпочалося о 9 ранку та тривало 2 години, розповідає отець Роман. Проводив службу та здійснював чин освячення води митрополит Володимир. Служба сьогодні почалася о 9 годині, приблизно 11 години ми почали, після 11, вірніше, ми почали чин великого освячення води, який недавно завершив. Своїм освяченням вод Господь посилає нам благословення, тому в цей день і освячується, звершується чин великого освячення води, яку ми з благовінням споживаємо, якою окроплюємо свої домівки, свої речі, яку зберігаємо на протязі всього року. Називається вона також великою аясмою, великою святиною, яку ми повинні приймати з благовінням і натощак, нічого не ївши. В день хрещення освячені підлягають всі джерела води, говорить отець Роман. Православні вірять, що свята вода очищає і зцілює. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Валерій розповідає, ніколи не забуде наступ на українські позиції під Бахмутом з боку ПВК «Вагнер» 17 грудня 2022 року. Це було ще одне гаряче випробування для українських військових. Бой продовжався 3,5 часа. Вот. Після першого часу мене затрьохсотило. Вот. Ну, поскольку я був розводящим і знав всі позиції, вот. Поэтому я остался на позиции, продолжал руководить боем, потому что
имел, ну, скажем так, максимальное количество информации непосредственно по поводу обстановки. Зрештою, каже, був евакуйований. На сході України чоловік провів більше місяця. З побратимами жив в промислових шахтах. Розповідає про ще одну спробу вагнерівців взяти українські позиції. Сразу розподілили, хто буде заряджати магазини, а хто буде відробляти. Вот. Іменно ми точно не знали, де іменно, тому що вони знаходились в лісопосадці. Ми вибігали із туннеля шахти. Вот. И отрабатывали по высотам с гранатомета. Вот. В основном кумулятивными зарядами в надежде контузить нападавших. Це відігнало окупантів. Говорить, бачив, як росіяни застосовували заборонений фосфор. Жартує, коли розповідає про освоєння західної зброї. Якщо я, скажімо так, працював з протитанковою ракетною установкою, вот, мне сказали, ну раз так, то тогда вот с противотанковой умеешь, будешь еще уметь и, скажем так, с противовоздушной. Повномасштабну війну застав вже в Збройних силах. Та досвід мав ще до цього. Строкова служба, військова кафедра, зрештою контракт. В составі миротворчого батальйону уїхав в Республіку Ліван для исполнения интернационального долга в составе инженерно-саперного батальона занимались разминированием территории, после чего был контракт с 79-кой, я служил в ДШВ. Валерій каже, зараз його бригаді потрібен автомобіль для виконання бойових завдань під Бахмутом. Это и подвоз боеприпасов, эвакуация раненых, смена позиций. Мне в этом решили помочь волонтеры в лице Паши Кашковского. Он не раз уже нам помогал, это волонтер, мой друг. Вот. И он открыл на своей страничке сбор в Инстаграме. Після реабілітації Валерій знову збирається на фронт. Каже, там його місце. Головна мета – вибити окупантів з рідної країни. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. В селі Благодатне, що на Миколаївщині, проживає до 5 людей і більше сотні собак. Українська спортсменка та волонтерка Анна Куркуріна щойно дізналась про критичну ситуацію в селищі, відразу приїхала. Я об этом селі не знала. Знаєш, мені кожен день я узнаю якісь нові села. Парень позвонив, сказав, що він Благодатне, ніхто ніколи не завозив корма. Туди трудно достати, і він пішком, либо на велосипеді ходить в село. Я видала корма, він прислав фотографії, я вже снулась. Анна розповідає, в цьому селі вже вдруге. Цього разу разом із англійськими зоозахисниками привезла корм для собак та віддала його місцевим, аби ті годували тварин. І два чоловіка. Чому він мені сказав? Говорить, я туди приїжджаю, а там два парня. І я представила розбите село 100%, да, і кількість животних. Тому кого-то попросила, хтось був на джипі, тому що своєю машиною сюди не можу доїхати. Після деокупації Благодатного додому повернулись Петро та Костянтин. Чоловіки говорять, в селищі нічого не вціліло. Приїжджають забрати речі та нагодувати собак. Сінку приїжджали, привозили корм для собак, як у собак. Ну, приїжджаємо, хоч щось вціліло, забираємо. Так, що в кого мебель яка, вон холодильник заберу. Є, так нема нічого. 300 кілограмів корму для собак села Благодатне привезли волонтери із Великої Британії. ГАЗ говорить, Миколаєву допомагають із перших днів повномасштабної війни. Постраждалим тваринам найбільше. Сьогодні ми привезли 30 мішків собачого корму по 10 кілограмів. Ми від початку повномасштабної війни вже передали Миколаєву близько 9 тонн різної гуманітарної допомоги, в тому числі і в госпіталі в місті. Ми налаштовані допомагати українцям та тваринам, які страждають до кінця цієї війни. Іноземні волонтери разом із Анною Куркуріною постійно реагують на запити людей та приїжджають в найвіддаленіші села Миколаївщини, аби врятувати тварин, яких покинули господарі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
З 24 лютого 2022 року в Миколаєві демонтовано більше 200 білбордів. Матеріали з них пішли на потреби Збройних сил України. Мета – оборона міста, а ще вони заважали військовослужбовцям виконувати поставлені завдання. Крім рекламних конструкцій, демонтували незаконні тимчасові споруди. 25 таких віддали військовослужбовцям. Про це розповів заступник директора департаменту внутрішньо-фінансового контролю та протидії корупції Віталій Ярошенко. Був запит від військових, щоб демонтували, звільнили цілу вулицю від всіх конструкцій, які були заввишки 2 метрів і більше, тому що вони заважали огляду з певного місця. Проміжок часу був дуже обмежений, тому на деяких ділянках цю роботу виконували ми з допомогою комунальних служб, на деяких ділянках військові власними силами це робили. Демонтували не тільки борди, а й стели АЗС, наприклад, якщо вони також заважали. Щодо кіосків МАФів, з 24 лютого 2022 року комунальні служби міста разом з військовими почали облаштовувати блокпости на в'їздах міста. Одним з напрямків цієї спільної роботи було те, що необхідно було забезпечити МАФами такі місця, щоб влаштувати при мінусових температурах якийсь мінімальний побут для військових, які там перебували.